З 1 січня 2013 року молочна кухня не працюватиме. Причина цьому – щорічна дезінфекція приміщень та косметичний ремонт. Помоємо цеха всі. От вимоємо посуду, почистимо, сітки почистимо, бутилки вимоють, помоють стіни, підкрасимо десь, побілимо потолки. За санітарними нормами безперебійний процес виробництва молочної продукції необхідно зупиняти раз на рік та проводити повну дезінфекцію. Крім того, будівлі молочної кухні майже 30 років. І зрозуміло, все починає руйнуватися та розсипатися. Тому доводиться ремонтувати. Сьогодні ж на кухні киплять роботи із приготування продукції для малечі. Ми отримуємо сире молоко. Для того, щоб його приготувати на видачу дітям, молоко стерилізується. Значить, наливається в кастрюлю. Двухслойная марля фильтруется и наливается в бутылочки по порциям. У нас есть дозатор, который дозирует молоко по порциям. Потом это молоко в бутылочках ставится в стерилизатор. Стерилизатор поставлен на режим. Температура 105 градусов. Там молоко стерилизуется. После этого оно охлаждается и выдается детям. Серед асортименту молочної кухні – стерилізоване молоко, сир, кефір та 4 види каш. У цеху приготування останніх якраз кипить робота. У нас 4 види каші – це рисове, річневе, овсяночку розливаю, ще маночка тут маленька. Продукцію виробництва дитячої молочної кухні постійно купують батьки понад 250 малюків. Продукція чудесна. Ребеночок прямо вот это тороплюсь, щоб быстренько успіти, уже ждет. Довольні, беремо і кефір, і молоко, і кашки, творожочки. Працівники кухні поспішають встигнути з ремонтом та відновити виробництво дитячого харчування, аби не залишити малюків без улюблених продуктів. Тому 1 лютого двері цього закладу знову відчиняться.